Що ж, друзі, доброго дня! Ми раді вітати вас в стінах Музею українського живопису. І зараз ми з вами познайомимося з нашим зібранням, з нашою колекцією, з нашою роботою музейною. Коротко варто сказати про наш музей. Музей українського живопису було відкрито 11 жовтня 2013 року. Ось давайте порахуємо, скільки рочків нам виповнилося. 3 роки, так? Для музею це багато чи ні? Ні, зовсім не багато. Да? Можна було б сказати, що тут було б таке тихе, спокійне життя. Можна було б сказати, що в нас невелика колекція, але зараз наше зібрання складає, налічує понад 3 тисячі творів живопису, графіки, скульптури, предметів емальєрного мистецтва. І зараз ми з вами перебуваємо саме у постійній експозиції. І тут варто зазначити про основні напрямки нашої роботи. В чому особливість нашого зібрання? Саме тут, у нашій постійній експозиції, ви можете побачити кращі твори саме дніпровських художників. Тобто це митці, які жили та творили у другій половині 20-го століття і які лишили кращі свої твори. І ці художники, вони працювали саме на теренах нашого регіону, саме у нашому місті. Тобто це ті митці, ті майстри, які були пов'язані і з нашою областю, і з нашим містом, які тут чи народилися, чи жили, чи творили. І таким чином лишили от кращі свої мистецькі надбання саме тут. Близько 30 авторів ми з вами зможемо побачити в постійній експозиції. Понад 150 оригінальних творів. Я народився в місті Горлівка, все своє життя прожив саме у ньому. Що стосується вибору професії, ну, цей вибір прийшов до мене не спочатку, не одразу. Був певний потяг до мистецтва, але все ж таки, знаєте, як кожна молода людина в такому віці, я був на такому роздоріжжі. Тобто не міг спочатку визначитися, що стане справою мого життя. Але все ж таки здійснив такий крок, вступив спочатку до Єнаківського технікуму, де навчався на денному відділенні дизайну. Ну а потім вже після технікуму, коли я здобув таку класичну художню освіту мистецьку, я направився до Луганська. Саме там я закінчив Луганський національний університет імені Тараса Шевченка і здобув професію графічного дизайнера. Ну і тоді вже можна казати, що мій напрямок життєвий був означений, що я вже мав хист займатися саме мистецтвом, саме працювати у цій галузі, у цій сфері. І тому шукав якусь ліпшу роботу, яка була співзвучна моїй професії. Але сталося так, що звернувся я до Горлівського художнього музею і саме там знайшов свій мистецький творчий прихисток. Багато хто знає наш музей і за межами України завдяки тому, що, по-перше, його називають перлиною Донбасу. Це унікальне зібрання робіт художників України та Росії. Це і 18-19 століття. Це дуже цікаве зібрання художників-передвіжників. Зібрання творів майстрів, які входили до об'єднання світ мистецтва. Це досить така значна колекція творів соцреалізму. Також ми спрямували свою роботу на колекціонування творів сучасних художників Донеччини. Ну і, звісно, наша візитна картка, завдяки якій ми були також відомі за межами України. Це зібрання, найбільше зібрання творів російського художника Миколи Костянтиновича Реріха. Всього ми знаємо, що в Україні 57 його творів у різних музейних зібраннях, в нашому музеї 28 його робіт – це станковий живопис та графіка. Я зараз пам'ятаю той день, це було 14 квітня 2014 року, і день почався з того, що ми дізналися про штурм відділення міліції. Ну, звісно, перше, що нам спало на думку, це зачинити музей зсередини. І в нас була можливість прямо на робочому місці онлайн спостерігати стрім, відео, яке транслювалося безпосередньо з місця подій. Звісно, ми нічого не могли зрозуміти, що відбувається, яким чином, які сили.
Що стосується моїх поглядів, то вони завжди були непорушні. І я дійсно не звертав уваги на те, що відбувається, тому що я дійсно знав, які люди зараз прийшли. Тобто це були люди, скажімо так, низької духовної культури. Я просто не розумів, що саме небезпека починається з них, ну а потім події стануть більш драматичними. Директор Горлівського художнього музею Галина Іванівна Рубанова, вона заслужений працівник культури України. Взагалі я завдячу їй усім, що я навіть зараз маю, тому що вона, по-перше, дала мені шанс, оскільки освіта моя також була специфічною. Дійсно, ми кажемо завжди, що музеї мають працювати саме музейники за фахом. Ті знання, які маю зараз, це дійсно те, що вона свого часу змогла мені дати. Це дійсно, знаєте, от людина, яку можна назвати аристократом духу, це дійсно людина, яка досить впевнено почуває себе у обраній сфері. У нас, скажімо так, була певна перерва саме влітку, коли почалися активні бойові дії. Так чи інакше, всі співробітники масово покинули місто, десь чи у літніх таборах, очікували на певну годину, на певний час, чи виїжджали до великих міст. Але все ж таки вересень, він все розставив якось по своїм місцям. Все ж таки це був певний період завершення активних бойових дій. І все ж таки кожен з нас повертався до міста рідного подивитися, як там зараз. Перше, ми з самого початку вже мали можливість спостерігати і руйнування, і численні жертви. Кожний день ми думали, як вижити. Тобто, як не потрапити під обстріл, як хоча б чимось зарадити собі. Тому що починалася вже і гуманітарна катастрофа. З нашим містом вже ніхто не хотів просто мати ніяких зв'язків. Тобто, був і брак води, і брак продуктів. Постійно під обстрілами ми опинялися і без світла, і без якихось комунікацій. Навіть не було зв'язку, тобто мобільного, неможливо було з кимось зв'язатися. Те, що ми побачили у вересні, коли ще не всі повернулися до міста, знаєте, порожні вулиці. Все ж таки наше місто, воно, знаєте, не можна сказати, що це такий мегаполіс, да, але все ж таки це не шахтарська провінція. Тобто наше місто, воно певний рівень такий займало. Скажімо так, що це було гарне місто і для культури, це було гарне місто для науки свого часу, це було гарне місто для виробництва. Але зараз ми побачили, що буквально за декілька місяців от те, чим місто могло похвалитися ще кілька місяців тому, зараз цього немає. Немає головне людей, які складали дійсно інтелектуальну еліту, які покинули його. І тому ми починали замислюватися над тим, що вже ніколи не буде так, як було раніше. Щодня ми виходили на роботу, ну звісно вже, без якоїсь прив'язки до графіку. Ми обирали години такі спокійні, скажімо так, коли не було загрози артобстрілів. І тоді ми виходили на роботу, зачинялися знову ж таки. Ми прийняли таке рішення сховати всю колекцію до фондів, тому що про якусь евакуацію мова не йшла. З самого початку було ясно, що ну, такі скарби ти просто не зможеш кудись подіти, як за межі міста. І тому ми усі 7 залів наших експозиційних, усі роботи, які складали саме, знаєте, окрасу нашої колекції, ми сховали до фондів. І таким чином, ну хоча б на той момент ми зробили все можливе, що ну, могли вчинити. Той страх, який ми відчули на собі, перебуваючи у місті під обстрілами, ну він перевертає повністю свідомість. Тобто ти вже погоджуєшся на все. Тобто ти приїдеш у будь-яку місцину, ти будеш займатися будь-якою радшою роботою, аби не перебувати у цьому постійному жахітті. Але жах укрився не лише у постійних обстрілах. Знаєте, досить важко було перебувати у місті, яке було сповнене бойовиками. Досить важко було жити у тому режимі, який вони диктували. Тобто це був повністю тотальний такий режим,
бандитський режим, я просто іншого слова зараз обрати не можу. І досить складно було спілкуватися з тими людьми, які там лишилися. Все ж таки, знаєте, і зараз я маю сказати, що там є люди з активною проукраїнською позицією, які зараз там, знаєте, просто в нелюдських умовах перебувають. Так, кажуть, що переселенцям складно, але зараз ми спостерігаємо, да, от мирне життя. Зараз ми спілкуємося з людьми, які... Ну, дійсно, ми зараз маємо таке коло спілкування, да, яке ставиться до нас досить тепло. Але я навіть не можу зрозуміти, якою силою духу, якою особистістю треба бути, аби там зараз лишатися і бути незламним. Тому там не є такі люди, і, чесно, щодня за них переживаєш, щодня не розумієш, як вони у цих умовах виживають, але все ж таки вони живуть, вони не ламаються, вони... Знаєте, патріотом бути легко, коли ти зараз в спокійному місці, у мирному перебуваєш, а ось довести свою позицію саме там, ну, це дійсно досить такий рішучий крок. Звісно, досить важко було визначитися із тим, до якого міста перебиратися із початком бойових дій. Тому що в будь-якому разі ти полишаєш свою домівку, ти полишаєш все, що було разом із тобою. Знаєте, як кажуть, все своє життя треба було скласти до декількох сумок, так і відправитися в нікуди. Але, на щастя, також моя колега Оксана, яка працювала у Горлівському художньому музеї, вона першою перебралася саме до Дніпра, вона не застала безпосередніх бойових дій. І це пов'язано також із тим, що в неї сім'я, в неї діти. Вона відчувала надзвичайну відповідальність, що вона не може сидіти, чекати, сподіватися, як робили багато наших містян. І тому вона ще навесні почала перебиратися саме до Дніпра, там вона почала потихеньку налагоджувати власний побут. Ну і потім, коли ми підтримували зв'язок, коли вона вже була у Дніпрі, а я лише вагався, думав, до якої області, до якого міста мені податися, вона також була однією з перших, хто простягнув свою руку допомоги. І тому, ну дійсно, я навіть... У мене таких слів зараз не знайдеться, щоб виразити всі свої почуття вдячності, захоплення цією людиною. На перших порах вона допомогла і знайти житло, якось зорієнтуватися на знайомому місці. Постійно телефонувала, вона знала вже всі адреси соціальних служб, так, до яких варто було звернутися на перших порах свого перебування в місті. І тому я хочу сказати, що не був покинутий напризволяще ось перші дні свого мешкання у Дніпрі. Тому дійсно це була досить така сильна, необхідна допомога, яка потрібна кожній людині в такому становищі. Я відчував, що я хочу працювати в музеї, я відчував, що це моя сфера, але все ж таки я не мав, знаєте, такої рішучості звернутися до музею саме у Дніпропетровську, тому що я був впевнений, що тут достатньо спеціалістів у великому місті. Ну, я вважав, що для мене не знайдеться місце тут. І тому я брався за будь-яку ліпшу роботу. Це, знаєте, зараз складно навіть сказати, це і розклеювання об'яв десь там у грудні місяці у віддалених районах міста Дніпра. Це і робота з роздачі листовок, тобто ну, будь-яка, яка могла знайтися на той момент часу. Але все ж таки це не рятує, це робота, яка не може, да, бути частиною людини певний час. І тому, коли вже і якісь кошти були вже, знаєте, вичерпані, треба було замислюватися, щось більш ретельно шукати. Ну і тоді я спробував звернутися до художнього музею. Ну, тим не менше, я зробив перший крок, а там буде позитивна відповідь чи негативна, це вже неважливо.
І я прийшов до Дніпропетровського художнього музею, я зустрівся з директором музею Тетяною Іванівною Шапаренко. Вона довгий час була і зараз є у дружніх стосунках із директором Горлівського музею. Ну, вона одразу дізналася, звідки я, і одразу зав'язався діалог. Вона почала, знаєте, з такою тривогою запитувати, як в мене зараз справи, як там зараз в музеї. Ну і вона дійсно стала тою людиною, яка дійсно допомогла мені саме здобути ту роботу, яку я зараз маю. Тобто вона повністю запропонувала свої послуги, тобто вона зателефонувала в одне місце, в друге, в інше, і вона одразу так і казала, якщо тут в тебе не вийде, є ще один варіант, є ще один, тому що саме в музеї не було вільної ставки, не було можливості мене прийняти на роботу, але є дружні галереї та музеї, до яких можна було звернутися. І ось перше місце на моєму маршруті – це був саме музей українського живопису. Тут я одразу зустрівся з молодим директором музею Сергієм Бурбело. Знаєте, також людина, яка у своєму віці, знаєте, володіє такою надзвичайною мудрістю. Ми одразу з ним поспілкувалися, у мене були матеріали мої напрацьовки, які свого часу я зміг зробити у Горлівці. І тому, знаєте, одразу сталося знайомство, одразу була якась співбесіда, ну і мене мали на увазі. Але потім відповідь не змусила себе довго чекати, десь протягом 3 днів дзвінок від директора, приходьте на ще одну співбесіду, і ось вона стала вирішальною. Це, як знаєте, як подарунок долі такий. Нам якраз на той момент була потрібна така сама людина. От. І він сказав, що він працював до цього в музеї, тому ми одразу зрозуміли, що це якби музейник, там, як знаєте, рибак рибака бачить здалеку, так само і музейник музейника. От. Ми буквально там якусь співбесіду невеличку провели. Попросили його, щоб він зробив деякий матеріал, там таку лекцію підготувати. Він, звісно, що з цим чудово впорався. От, він і афіші робить, тобто він же ж як дизайнер за фахом, тобто володіє всіма, ну, незамінний, я ж кажу. Як я вже неодноразово казав, Володимир – це, мабуть, найкраще для нашого музею, що сталося завдяки війні, да? Якщо можна так сказати. Тобто тут з одного боку таке горе, а з іншого, якби ми не мали такого співробітника чудового. Він дійсно дуже талановитий, ми це одразу помітили, прекрасно себе почуває в будь-якій ситуації, допомагає всім, чим може, просто прекрасний екскурсовод, чудово володіє українською мовою, що для нас було дивиною, нібито людина якби з Горлівки, да, зі Східної України, у нього така співуча, мелодійна українська мова. От. Для нього, ну, від нього в захваті всі наші відвідувачі, хто відвідує його, і лекції, там, і екскурсії. У 16-му році виповнюється вже 2 роки, як я живу у місті Дніпро. Ну, що я можу сказати стосовно себе? Знаєте, що стосується людей із долею, які схожі на мою, у кожного, звісно, життя складається по-різному. Я хочу сказати, що трапляються різні люди. Різні люди можуть тобі сказати, ну, зовсім такі речі, яких ти не очікуєш. Я, на щастя, не почув жодного, знаєте, кривдного слова на свою адресу. Я не знаю, можливо, це і від ставлення залежить, від відношення. Я завжди відкритий до кожної людини, я завжди прагну з будь-якою людиною знайти такий, знаєте, комунікативний зв'язок, і тому якихось, знаєте, непорозумінь не виникає. Музей українського живопису безпосередньо я займаюся екскурсійною діяльністю, це проведення екскурсій за усіма напрямками нашої роботи, це проведення лекцій. Ну і є ще, скажімо так, такий напрямок, який пов'язаний безпосередньо з моїм фахом, треба ж якось диплом підтверджувати, це графічний дизайн. Тобто і тут, знаєте, робота творча, робота цікава, робота незвична, тому якось це, знаєте, сплітається в такому симбіозі. Здравствуйте! Очень приятно вас видеть. И особенно приятно, что вы пришли по такому поводу. Мне
невероятно будет приятно рассказать о сотруднике, с которым я работаю, о Володе Маликове, человеке удивительной, тонкой души. Поэтому проходите ко мне в гости, я с удовольствием расскажу об этом человеке. Здесь, по сути дела, представлены все наиболее известные художники нашей Днепропетровской школы. То есть это каждый из них – это частичка моего труда, частичка какого-то или статьи, в наши, как говорится, специальные журналы, как «Образотворчие мастерства», как «Музейный провулок», то есть все крупнейшие журналы у меня статьи здесь. Это альбомы, как, например, об Антонюке. Альбом выпущен, и, так сказать, не только благодаря моей там статье мы отбирали работы, но и само издание великолепное совершенно. Поэтому здесь, да, если, как говорится, начало, это мои родители, у меня родители художники. Это две работы мамины, пейзаж и натюрморт, 50-е годы. Это Андрей Потапенко, это один из тех, кто стоял у истоков зарождения Днепропетровской организации Союза художников. Саша Резник – это особая статья. Это действительно художник, который уникален в нашей творческой организации. Художник, который работает ни с кем. Ни с чем его не спутаешь. Его манера, его краски, его образность какая-то, знаете, это такая фэнтези, даже не фэнтези. Действительно, я сколько раз спрашивала, как ты придумаешь эти композиции? Что это такое? Ты говоришь, я сам не все понимаю и не все знаю. Первый раз, когда я услышала его, это была лекция, посвященная замечательному русскому художнику Крамскому. Такая личность сложная, личность многогранная. И, естественно, конечно, и о нем говорить не так просто. И было интересно просто, как молодой человек, тем более мне совершенно незнакомый, справиться с этой, в общем-то, непростой задачей. И вы знаете, когда я даже первые фразы его сказанные о Крамском, я поняла, что это профессионал. Это человек, который, во-первых, прекрасный язык. Вы знаете, я считаю, у художника инструмент – это там кисть, там мастихин, там все. У искусствоведа – это его язык. Когда я услышала Володю, я поняла, что это очень интересный человек, знающий, и что его язык – это язык профессионала, несмотря на молодость, несмотря на, так сказать, на то, что он для меня абсолютно был человеком, как говорится, неизвестным. Но когда я узнала, что он музейщик, я сразу поняла, откуда такой профессионализм. Сближение быстро произошло. Вы знаете, у него есть прекраснейшая черта, которую я говорю, сейчас я могу с полным основанием сказать, Володя Маликов – это любовь моя. Почему? Дело в том, что, вы знаете, такой интеллигентности, такой тонкости чувствования, такого вообще удивительного, я не знаю, он артист еще ко всему прочему. И он такой ласковый, что, знаете, я не знаю, мне он как ребенок мой, вы понимаете, удивительно, удивительно. Не обижает, иногда он вас пародирует. Ой, ради бога. Ой. Я его вообще называю старше, научится. У меня там, у меня непонятная вещь. Да? То есть меня никак не могут до сих пор записать никем. А, да? Угу. Если, Тверская как-то билась, да что же это такое в конце концов? Говорит, я у вас экскурсовод, главный искусствовед. Кто я? Что я? Меня вообще туда взяли билетным кассиром. English Club TV. Я ведь не знала, что он из беженцев. Потому что это его вечная веселость, его какая-то жизнерадостность, его улыбка. Я ему всегда говорила, так, Володя, была бы я помоложе. Я досить радий, що мене оточують такі добрі, щиросердні люди.
мої колеги на роботі, ну, чесно кажучи, знаєте, люблю кожного. Кожного можу дійсно назвати своїм другом, своїм товаришем. Це дійсно вже така сім'я. Не дарма кажуть, що надія, вона помирає останньою. Я на собі це відчув, коли навіть все було погано навколо, я дійсно якась надія була десь в душі, якась була віра. Коли вже вірити навіть не залишається сил, коли ти розумієш, що, знаєте, жодного моменту в житті немає, за який би можливо було зачепитися, але все ж таки якась віра, якийсь вогник, всередині він є. І тому я хочу побажати кожному найголовніше не опускати рук. Найголовніше, дійсно, якщо ти маєш сили, якщо в тебе є якісь здібності, знаєте, немає нездібних людей. Немає людей, які не можуть проявити себе у тій чи іншій сфері. Ми потрібні цьому світові, ми потрібні одне одному. Тому треба шукати саме, знаєте, свою сферу, своє море, у якому ти знайдеш прихисток. І тому треба просто діяти, треба не зупинятися, треба не зважати на обставини. Обставини, можливо, ніколи не зміняться, знаєте, але ми маємо жити, життя має продовжуватися і треба зробити так, аби творити коло себе таку позитивну ауру, позитивну енергетику. Найголовніше – бути відкритим, ставитися до всіх подій, ну, прагнути ставитися до всіх подій з розумінням, з теплом, з добротою, щирістю. І, мабуть, доля тобі скоро відповість таким же подарунком.